Вбити заради забави. Пару закоханих розстріляли на автобусній зупинці в Антрациті. Трагедія сталася більше року тому. Хлопець та дівчина вижили. Проте через поранення 18-річна Катя Уманець прикута до інвалідного візка. І наразі потребує допомоги. Історію продовжить Юлія Міншакірова. Влад не може бачити старшу сестру у інвалідному візку. Тому вдома і він, і батько носять її тільки на руках. А Катя хоче ходити сама. І для цього кожен день вона з мамою наполегливо займається по кілька годин поспіль. Більше року тому ця життєрадісна дівчина з Антрациту будувала зовсім інші плани. Навчання у медінституті, друк книжки, заняття танцями. На цій фотографії вона з коханим Максимом. Щаслива пара практично не розлучалася ні на хвилину. Не хотіла помічати, що навколо них війна. Так було до того фатального листопадового вечора. Вот лавочка, на которой діти сиділи, там вже видно отверстие от пуль, которые пройшли через остановку. Трагедія трапилася ось на цій автобусній зупинці. Увечері Максим, як завжди, проводжав дівчину додому. Перед прощанням вирішили трохи посидіти на лавочці. За кілька хвилин з'явилася п'яна компанія казаків. Один із них заради забави розрядив обійму у закоханих. Вона одразу не почувствовала, ніг припадняв, одразу увидів кров. Максим дістав наскрізне поранення ноги. Каті перепало дві кулі. Одна пробила грудну клітку, друга пройшла крізь праве стегно та пошкодила внутрішні органи і застрягла у лівій нозі. Максим приніс кохану додому на руках, дбайливо, як і зараз. Закохані не бачились тривалий час. Дівчина перенесла кілька тяжких операцій. Максим навчався. Юнак освоює професію гірничого майстра. Є люди, які можуть відчувати красу, на яку ви дивитесь тільки на доти. Ми соскучилися дуже по друг другу, тому що ми не бачилися, вважаю, що місяць цілий. Ми не звикли довго так знаходитися на розстоянні. До Києва Катя і Максим приїхали на медичну консультацію. Родина Уманець довго не могла знайти гроші на лікування. Сім'ю підтримав штаб Ахметова. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Дуже-дуже. Нам, чесно, ніхто так не допомагав. Скільки ми не питались, куди по поводу лічення обращались, такої підтримки ми не відчували. Наприкінці минулого року Катя пройшла курс реабілітації у Слов'янську. Фахівці центру були вражені тим, як швидко вона одужує. Давай, одягайся. Динаміка хороша в рухах. Все у неї виходить, швидко. Незважаючи на дивовижний прогрес у лікуванні, лікарі дають лише 10 шансів зі 100, що Катя знову буде ходити. Підвищить ймовірність дорога операція. Але з кожним відкладеним днем перспектива Каті зіп'ястися на ноги стрімко тане. Времени очень мало остается. Это буквально у нас 2-3 месяца для того, чтобы сделать операцию. После полтора года травмы уже практически не берутся за такие операции. Про біду, яка спіткала Катю Уманець, дізналися сотні тисяч людей. Днями закохані стали героями програми «Говорить Україна». Чи може так статися, що не тільки медики, а й людська підтримка допоможе Каті? Дізнайтеся сьогодні о 19:45. Зараз з потухшим світом все і почнеться. Юлія Міншакірова, Євген Сакун. События, канал Україна.